Привіт, друзі! Уже холодно. Ну, ще деякі рослини, правда, ростуть на вулиці в моїй кімнаті, але це саме час, коли найкраще саджати рослини. Ті, що відкритого ґрунту. Ну, мовно кажучи, вуличні, так? І сьогодні з вами посадимо, як ви зрозуміли вже за назвою ролика, волжанку або тавлажник. Ну, тому що, бачите, якось волжанка – це більш звична для нас назва цієї рослини. Дуже цікава рослина, вона росте на Свидова в Карпатах, де ще бачив, трошки на Поліссі теж бачив. От. А я собираю якраз сорти ті, які цікаві. Бачите, це карликова, називається Misty Lace, тобто туманні мережева. Ось. І ми її зараз сьогодні посадимо. Пройшов дощ, можна не поливати, це вже радує, друзі. Хоча, напевно, варто, тому що зараз буде знову дощ, тому... Коротше, побачимо. Так от, що я розкажу про тавлажник або влажанку. Це близький родич астильб. От, і ці рослини, вони, знаємо, астильби, це такі, такі красиві такі волоті, мітли, от, рожеві, там якихось персик, біля купа їх є. От, а тавлажник, це якраз близькі родичі, і вона потребує плюс-мінус такі самі умови. Тобто, тінь-півтінь, в рідких випадках це має бути сонце, дуже в рідкісних випадках. От, чого? Тому що рослина сама з лісу прийшла. Хто там? От, тому зрозуміло, що буде, для неї місце буде тінисте. Десь отут. Посадимо тут, в цьому. Зараз, секундочку, трошки сяду. Ось цю ось. Бачите, от хочу вторфатися. Давайте фотка. Оця фотка буде у вас на заставці, коли побачите цей ролик. Садимо цю красуню. Так, давайте тоді зараз я вам включу передню камеру. Так, тут вже, звісно, все позасаджено. До мене прилетіли сусідські кури. І тут порозгрібали в мене мох. Це кошмар якийсь. У мене вже є деякі волжанки та волжниці. От, наприклад, оця дуже цікава. Треба, до речі, буде їм на назві подавати, тому що, ось, по цьому, як називається, поставити таблички. Дивіться, яка красива. Це ж шото щем така гарна. Там багато, у мене є і Гвінея Фолс, і Ельф, коротше, куча все цікаво, а такого ще не було. А де ми її посадимо? Давайте посадимо десь, напевне, ось тут, я думаю, тому що тут буде прикольно. Тут якраз у нас і отут навіть, думаю, хорошо. Під Вайгелою, тут то хочеш. Вона в нас карликова, симпатична, багато місця їй не треба. Тут ґрунт вологий, тому що росте тут з давніх давен, коли ще Ксена ходила по берегах цього Дніпра. Дістаємо кореневу систему, дивимося, що там робиться в нас. Бачите, росте в торфі, навіть черв'ячок він є. От, коріння таке тонесеньке, тобто знаємо, що любить вологу. І на посухість не розраховуйте, тому що не буде такого. Так, викопуємо ямку потрошечку. Кажу, вириваємо. Господи, сьогодні ямки. Сьогодні мене померла моя сусідка. Та ямка, звісно, вирита. Це дуже актуально. Теж була така. Їй було 85 років. Така сьогодні наплакався. Жалко так. Ну, як жалко, знаєте, все одно людина каже, о, вона вже стара, вже хотіла жити. Я вже не хотіла жити. А жити хочеться, ого, як хочеться. І чим далі, тим більше хочеться життя. Сусіди нам життя цього не дають. Тварі кончені. Що вам нове розказувати, друзі? Нічого нового. Нема слова, ні букви. Так, як садимо? Садимо приблизно за рівнем, так як вона росла. Бачите, ось. Не більше, не менше. Закидаємо. Земелькою. Це все ж таки у нас продовжується тема похорон. От, але, знаєте, кажуть, що от мені подобаються циганські звичаї, що вони на похоронах сміються. Ну, не знаю, що таке, що смішно, але вони кажуть, що коли людина помирає, то вона вже позбувається цих всіх мук земних. Ну, сподіваюсь, друзі, що там є потобіччя. Бачите, скоро Хеллоуін нам розказують такі, знаєте, життєві історії страшні. Посадили, дивіться, якби дощу ще не було, то я б її полив би. Але зараз буде дощ, хмари такі валять, що страшні. Тому поливати не буде. Головне, потім зробимо стікер. Я зроблю, поставлю, що тут росте ця
Красунечка-таложник. Ну, все, тим-тьом, пока-пока.